Вітаю, шановні! Сьогодні починаємо армопояс, і це найцікавіше. Одразу скажу, що армопояс я роблю чітко по проєкту, як спроєктував інженер. Тому, якщо у вас є коментарі, коментуйте, будь ласка, пишіть, як ви робили армопояс. Можете покритикувати інженера, якщо є за що. Значить, 4 арматури десятки, зв'язані хомутами через 50 см. Шпильки вставлені в армопояс, вкручена на них гайка і прив'язані до арматури, виставлені по шнурочку. Поїхали робити. Розпочати я вирішив з цього кута, не від початку, як мав би отак і сюди робити, а саме з кута, тому що в першу чергу треба зробити повністю цей фронтон і скинути оцю стопку брусів, скинути їх, щоб було нижче піднімати бетон з ведрами, бо важкувато. Тому це роблю і скидаю, і потім дороблюю це і вже далі продовжую. Коли ми робимо армопояс, головна задача – зв'язати всю конструкцію будинку в єдине кільце та рівномірно розподілити навантаження. Тому для армування я використовую 4 повздовжні стрижні діаметром 10 мм. Це оптимальний розмір. Вони достатньо міцні, щоб витримувати розтягуючі зусилля, але водночас не перевантажують конструкцію зайвою вагою чи вартістю. Важливо, щоб арматура була саме 4-рядною, 2 стрижні зверху і 2 знизу. Таким чином створюється жорстка рама, яка добре працює на вигін і не дає бетону тріскатись під навантаженням. Щоб ці стрижні не роз'їжджалися і тримали правильну форму, я їх зв'язую хомутами. Для цього я використовую арматуру діаметром 8 мм, зігнуту у вигляді прямокутних рамок. Хомути ставляться через кожні півметра. Чому саме такий крок? Бо цього достатньо, щоб конструкція залишалась стабільною і при цьому не витрачається зайва кількість металу. Якщо робити рідше, каркас буде слабким, може перекошуватись під час заливки бетону. Якщо частіше, це вже буде перевитрата матеріалу без особливої користі. В результаті ми отримаємо жорсткий і надійний армокаркас. Він дозволяє бетону працювати разом із металом, бетон добре сприймає стискання, а арматура бере на себе розтяг. Саме тому такий армопояс тримає будинок від тріщин і рівномірно розподіляє навантаження від даху, плит, перекриття чи верхніх поверхів. Зараз я переходжу до бетонування фронтону. Армопояс тут іде під кутом приблизно 30 градусів угору. І дуже важливо зробити його суцільним, без розривів. Тому я не обриваю арматуру на стіні, а піднімаю каркас разом із підйомом фронтону. Таким чином ми отримаємо єдине кільце, яке зв'язує всі стіни в одне ціле і рівномірно триває навантаження від даху. Щоб бетон не стікав униз по похилій частині, я одразу ставлю листи ОСБ і кріплю їх до фронтону. Виходить міцна опалубка, яка утримує розчин на місці. Це дозволяє заливати поступово шар за шаром і рівномірно укладати бетон у потрібну форму. Якщо цього не зробити, суміш буде сповзати вниз і армопояс втратить геометрію та міцність. Окремо приділяю увагу укладанню. Кожну порцію бетону я ретельно вібрую та ущільнюю. Це потрібно для того, щоб
видалити повітряні кишені та пустоти, які можуть значно послабити міцність. Коли бетон щільно облягає арматуру і рівномірно заповнює весь об'єм, він працює набагато ефективніше. За будівельними нормами, якісна вібрація підвищує марочну міцність бетону до 20-25%. А це означає, що армопояс прослужить довше і буде надійнішим. Такий підхід, суцільний армопояс, правильна опалубка та ретельне вібрування дає гарантію, що конструкція витримає не тільки вагу даху, а й сезонні навантаження, вітер, сніг, коливання температури. Усе це разом працює на довговічність будинку. Ну і так далі. Значить, тут все це вже отак і залишаю. Це продовжу, коли зроблю фронтон повністю. Отак, бачите, я буду нарощувати, тобто закладу сюди, провібрую, розрівняю і наступний лист приб'ю. І так далі до самого верху. А далі по рівні вже піде. От. Це в мене, от дивіться, це одна бетономішалка повнесенька, тобто десь 90-100 літрів в ній. Оце от воно так лягло. Кут тут десь метр. Ну і тут метр. От. Тобто десь 2 метри. Одна бетономішалка мені дає, то не повні. 1,5, мабуть, повних буде. Все, пішов робити. Вже як дороблю фронтон, покажу, що вийде. Так, день добігає кінця, вже темніє. 7 година, вересень, рано темніє. За сьогодні встиг я тільки повністю зробити фронтон оцей з того кута до цього і от женю сюди. Ну, це десь третина об'єму. Але мало так зробив, тому що робив приспособи. От, якби я їх не зробив, то взагалі справ не було б. Я б і половини цього не зробив би. Але завдяки тому, що все вже підготовлено, то завтра зранку і до вечора маю закінчити цю справу. Так, вигружаю останнє, що наколотив на сьогодні.
Все, на цьому все. Обов'язково підпишіться, тому що завтра я дороблю армопояс. Покажу, як це все виглядає. А також розкажу, скільки мені вдалося заробити грошей на цьому армопоясі за 2 дні. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.